Друзі, Good Morning вам усім. Ви знаєте, коли мені було реально років так 9-10, я просто шаленіла. Просто шаленіла від пісні «Зроби мені хіп». Я не знаю, що зі мною відбувалося, але тепер я не можу повірити, що тут, в моїй студії Good Morning, з'являється частинка, автор цього шедевру для мене в дитинстві – Фозі. Привіт! Привіт! Вітаю тебе з тим, що ви стали моїми ровесниками нещодавно. Вам виповнилося 24. Ну, ми кажемо так, від 17 до 24 нам. Ну, приблизно так. І як це? Як воно? Прекрасно. Нічого не змінилося з тих часів, як ми грали ще в якості школьного ансамбля, тільки інструментів стало побільше і дорожче вони. Я знаю, що нещодавно ви, до речі, відіграли концерт в честь свого дня народження. От, і я так бачила фотки, відгуки, що зал був просто заповнений, було купа друзів. Але я так розумію, що колись було такі виступи, коли ви приходили, а ніхто не прийшов. Бувало щось таке? Тьфу, щоб ніхто не прийшов, такого не було. А я пам'ятаю, веселі концерти були 98-й рік, нас запросили до Хмельницького. Ми ще жили у Харкові, і клуб називався «Чкальник». «Чкальник», тому що він в кінотеатрі імені Чкалова був. І вони нас запросили на 3 дні поспіль. І там такий маленький клуб, яка така дискотека, така маленька-маленька. І там в перший день щось було, там 8 людей. В другий там 12, і я себе заспокоював, що ми там в третій буде ще більше, що, я кажу, ще 2 місяці і буде біток. Але це було давно. Але це прикольно пригадати, є що. Ну, тому що зараз, я думаю, у вас постійно заповнені зали, так, коли є концерти. Ну, судячи. Якщо артист каже, що в нього всі концерти проходять на 5, він або бреше, або в нього з пам'яті погано. Бувають різні ситуації. Головне, щоб було самому цікаво грати і рухатися далі. А зараз ви граєте за трек-листом? Ви прописуєте ті пісні, які так, граєте? Зазвичай я за це відповідаю, але в нас багато ситуацій, коли ми змінюємо під час концерту сет-ліст, тому що там щось відчуваємо. Ну і публіка різна буває. Про кліп, який ви відзняли на клубі, вже говорили абсолютно усі. Але я знаю, що ви там відзняли ще інше відео для якоїсь іншої пісні, так? Що ми зняли 2 кліпи. Угу. І знімали ще документальний фільм нашого оператора Ярослава Тилунського про світ. Угу. Ось він там знімав своє. У нас було 4 камери, 2 кінокамери, 2 фотоапарати. І таке враження, що всі без зупинок знімали ці 11 днів. От з 5-ї ранку ми, от поки сонце не сідало, ми все знімали, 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 знімали. І зараз випускаємо 1-й кліп на пісню «Фідель». В принципі, ідея пісні, і де ще знімати пісню про Фіделя, як не на Кубі. Yeah. І ще 1 кліп на пісні «Хоча є», це буде восени, коли ми будемо грати з симфонічним оркестром 3 жовтня. Ми, мабуть, тоді презентуємо 2-е кубінське відео. Поки 1-е. Я знаю, що ви вже грали симфонічним оркестром. Це було у Львові? Ні, у Харкові. Це було у Харкові, у Харкові. В вашому рідному місті, так. І планується у Києві і у Львові, так? Так, так. Спочатку буде де? 3 жовтня це де буде? 3 жовтня Київ, а щодо Львова, зараз домовляються, хочемо 1 жовтня зіграти у Львові. А 3-го в театрі Франка в Києві. Так, а до речі, де Фагот? Я так чекала, де Фагот він. Повільно їде зі Львова, де він джазував на фестивалі. І, можливо, до речі, домовляється так за ваш симфонічний концерт. Можливо. Він їде на мотоциклі, тому нехай не поспішає. Я тут поки ми ще, да. Можливо, він ще, до речі, встигне, все може бути. Давай подивимось відео. Я знаю, що це трейлер, так, вашого відео, чи як його правильно це назвати? Це називається making of, як знімалося відео. Я вирішив зробити фільм, він буде називатися «Березень». От що ми робили в березні? Це і Куба, і симфонічний оркестр, і всілякі пригоди. І це шматочок цього фільму, який присвячений саме зйомкам Фіделя. А прем'єру кліпу ми побачимо на каналі М1. Це коли вже станеться? Незабаром. Незабаром. Soon. Yes. А давайте поки що подивимось making of. Будь ласка, вагна екран. В березні 2013 року ми нарешті реалізували давню мрію – зняти на Кубі кліп на пісню «Фідель». Спочатку завдання виглядало простим – зняти 1 кліп та відпочити. Получилось? Ні. Для цього треба було вичепити 2 дуже зайнятих фахівців, зв'язати їх, вивезти на Кубу, посадити на ромову дієту і... Я это снял. А в Гавані на нашу компанію чекала ще одна надважлива людина, без якої в нас навряд чи щось склалося б. Екскурсовод, письменник, перекладач і просто чудова людина – Цезар.
Mientras Fidel siga vivo, yo sigo siendo un vejigo. ¡Viva Cuba Libre! Ну і все склалося якнайгірше. Ніякого відпочинку, щоранку о 6-й виїзд на зйомки і так 10 ранків поспіль, щоб зняти те, чого немає в наших широтах. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене волого сума зразу вела. В принципі, Кубу можна було зняти і в Криму, в містечку Новий Світ, нам не звикати. Але мрія є мрія. Ми хотіли хоча б трошечки зачепити натуру, що минає. Останній острів романтиків 20-го століття. І зрозуміло, що на старому американському кабріолеті. Куди ж без цього? Тестостерон ніхто не відміняв. Якщо коротко, то ідея пісні в тому, що всі ми хочемо лишатися дітьми. І в цьому нам допомагає Фідель Кастро, який зараз виглядає так само, як і 30 років тому. Тобто, поки він живий, ми – діти. Нам здається, що феномен кубинського щастя, назвемо його геномом радощів, заслуговує на ретельне наукове дослідження. Їм так непросто зараз живеться, а вони радіють, наче діти. І тобі нічого не лишається, аніж радіти разом з ними. Сьогодні 19 березня, найважливіший день зйомок, і що ми бачимо протягом цього дня, йде дощ. Нас це не влаштовує. Тому ми звернулися до Віктора Передувалова, який, як відомо, може розганяти тучі на відстані. От подивимось, чи вийде в Придувалова врятувати нашу сьогоднішню зйомку. Вітя, давай. І що ми бачимо? За годину вже сяє сонце. Дякуємо, Придувалов. Монстр. Нам щастило в усьому. Хтось на горі до нас добре ставиться. Все зняли, все побачили. Треба додати, що кубинські апетити в нас зросли ще у Києві. Тому ми зняли не тільки Фіделя, а ще й матеріал для документального фільму Півунського і ще один кліп на пісню «Хоча я є». Але все це потім. Згодом ми розповімо про другий кліп, про те, як ми повернулися до України 52 лютого і як грали з симфонічним оркестром. Прем'єру кліпу «Фідель» від гурту «Танок на Майдані Конго» ви зможете побачити вже дуже скоро на телеканалі М1. Але якщо ви хочете побачити ТНМК наживо, ви зможете це зробити на фестивалі «The Best City UA». І до нас тут уже, на наші жовті дивани, приєднався президент цього фестивалю Костянтин Дудко. Доброго ранку вам, Костянтин. Доброго ранку. Привіт. Костянтине, як так вийшло, що цього року фестиваль буде відбуватися в Україні вдруге? Але я вже читала такі факти, що він став найбільш відвідуваним серед українських фестивалів. Ну, ми сподіваємося, що він дійсно стане найбільш посещаємим фестивалем. А як вийшло, що він став другий раз? Ну, як зробити перший раз ради чого? Нужно робити другий раз, тому він є другий раз. Але я знаю, що у вас є підтримка. Хто це? Підтримка у нас председатель оргкомітету Олександр Юрійович Вілкул. Когда он был губернатором Днепропетровской области, возникла взаимная идея провести что-то мощное, большое, музыкальное на территории Днепропетровской области. Мы сделали первый фестиваль под Днепропетровском. В этом году мы решили повторить, потому что ну, все хорошее нужно продолжать. Поэтому мы делаем второй фестиваль и... Честно скажу, я думаю, музыканты тоже меня поддержат. Благодарность большая Александру Юрьевичу, именно как к Александру Юрьевичу, как физическому лицу, который в свободное от работы время, ну, может быть, председателем оргкомитета не самого плохого фестиваля. Ну, я знаю, до речі, що цього року нереальні взагалі лайна, будуть нереальні команди. Це і Scorpions, і Hearts, і Iguana Apes, і ТНВК, і Дельфін. Да, нам дуже приємно те, що наші українські парні, вони підтримують рок-н-рол, і ми дуже раді, що наши коллеги открывают этот фестиваль первый день. И мы, конечно, стараемся, чтобы лайнап был достойный, и чтобы людям было интересно, и чтобы на самом деле ну, все смотрели, учились, как нужно играть. Потому что на фестивале, кроме наших монстров рока, будет масса молодых команд, у нас будет молодая сцена, где участвуют победители интернет-голосования. У нас более 500 групп участвовало в интернет-голосовании. Но они все будут тоже подглядывать на главную сцену. А как же играют эти профессиональные парни, которые добились успеха? Але я, до речі, знаю, що цього року ви чекаєте на багато європейських гостей.
Да, я хочу сказать следующее. В этом году у нас очень ответственный второй фестиваль, потому что первый фестиваль, когда мы делали, никто не верил, что он состоится. Ни один человек, которых я знаю, все говорили, да, ну, это все планы. Мы его сделали. Теперь на нас смотрят совсем по-другому. Говорят, о, стоп, вы, оказывается, сделали первый фестиваль, а ну-ка, какой вы сделаете второй? Поэтому к нам очень много аккредитовалось журналистов зарубежных, российских, европейских, и все смотрят очень пристально. И в этом году, я вот в радиоэфире вчера говорил, Американская торгово-промышленная палата выпускает еженедельник, такой ежемесячный такой дайджест, куда поехать, какую страну посетить и какое мероприятие. И там є Зуба Сіті. Так вот, там є Зуба Сіті. А чогось відрізнятиме цей фестиваль Зуба Сіті від європейської? А звідки мені знати? А давайте поспілкуємось після фестивалю. Не спостерігав, ні? Ні, я спостерігав за лайнапом і так притримував челюсть минулого року. Мені здавалося, ну як так, фух, в Дніпропетровську стільки артистів, як це може бути? От, а тепер ми знаємо, що це може бути і буде. Дай Бог і надалі. Треба рухатися. І от вам приклад. Константин, а для тих людей, які там, не знаю, не мають інтернету, мало дивляться телебачення і ніколи не були на жодному фестивалі, що потрібно, як потрібно готуватися до такого фестивалю? Що з собою брати? Як це все організовується? Ну, ті, які захотять приїхати на 3 дні, потрібно взяти з собою палатку, купити місце під палатку і жити там в палаточному городку. Це буде хороша, свіжа трава, буде за гроші купувати питання. Да, собственно, нужно организовать мозги в первую очередь. Мозги и компанию. Нужно понять, что нужно. Ты едешь open air, да? Это территория, где может быть и дождь, это может быть и пыль. Но в то же время, если пыль, там есть речка, где можно помыться, там есть душевые кабинки, где будет большое количество туалетов, в 2 раза больше по сравнению с прошлым разом. Будет организовано качественное питание. Надеемся, будет вкусно, свежо, потому что за нами следит санстанция. Это можно делать, это нельзя сделать. Поэтому, я думаю, все будет хорошо. Нужно себя просто отпустить от офисной работы, от каких-то хлопот, от заботы. На 3 дня себя бросить в эту пучину. TheBestCity.ua. Друзі, тому не пропустіть фестиваль TheBestCity.ua, який відбудеться з 12 липня по 14 липня. Усі деталі на сайті TheBestCity.ua.com. .ua. Ну, коротше, ви розберетеся, загугліть, все знайдете. Це Константин Дудко, президент фестивалю TheBestCity.ua, а це Фозі, гурт ТНВК. Побачимось дуже скоро з вами на фестивалі. А поки що продовжуємо, звичайно, Guten Morgen.